Марафон «Велике Рівне» триває. Ми продовжуємо спілкуватися у прямому ефірі, спілкуватися з відомими, цікавими людьми та обговорювати ті ідеї, які потрібні для розвитку нашого міста. Сьогодні гостем нашого телемарафону є депутат Рівнеради Олександр Чубай. Вітаю вас, пане Олександре, у студії. Вітаю вас зі святом нашого міста. І напередодні свята завжди хочеться розказати якісь такі позитивні моменти нашого міста або проаналізувати, чим жило наше місто протягом року. Ваша думка, чим дійсно воно жило? Вітаю вас, пані Ярослава. Вітаю вас, шановні мешканці. Місто за пройдений період, непростий період, деколи так здається, що ми все в очікуванні чогось кращого періоду, а за тим кращим періодом до нас проходить ще гірший період. Якби так, на жаль. То період 2010-2015 рік, він якби непростий, непростий фінансово в країні, непростий з точки зору військової, політичної. Але як би, наприклад, не було часто прикро спостерігати це все, все-таки є надія на завжди на краще. Бо навіть як далися, скажімо, дуже непросто зміни політичні влади, але ми ж багато років мріяли про ці зміни. Тобто зараз, наприклад, ми можемо спостерігати на теперішню владу і думати, казати, ну не все нас задовільняє. Але тоді ми думали, що у нас взагалі злочинна влада, і якби ми всі мріяли якби про зміну цієї влади. Тому те, що відбулася зміна влади, я думаю, це якби прекрасно якби в контексті країни. Тобто, ну, якщо дивитися, якщо говорити в контексті конкретно міста, я думаю, можна було б так сказати, що місто якби потихеньку розвивалося. Не можна сказати, що місто занепадало. Тобто, якщо подивитися, дороги асфальтуються, дахи робляться, Лебединка зробилася, парк хіміків зробився. Тобто, певні речі вони робляться. Наскільки це можна назвати якби великими чи кардинальними реформами, це залишається якби питання. Бо можна сказати так, що те, що робиться, це і є якби певним необхідним речам. Чи легко це було також все робити в цей час? Я думаю, нелегко. Чому нелегко? Тому що кілька років Держказначейство затримувало кошти, підрядники, ті, які працювали раніше, вже вони не могли виконувати ці роботи. На сьогоднішній день навіть говорять так, що ті підрядники, які робили кілька років різні роботи, наприклад, по даху, вони не спроможні їх робити, тому що треба мати великий запас коштів. І заходять якби інші суб'єкти. Але, тобто, можна так сказати, якщо загальну картинку, ми планомірно рухаємося до верху, до кращого все ж таки. Добре, ми рухаємося до кращого, у нас все добре, але все ж таки якісь є мінуси, все ж таки якісь є проблеми. Чи можете ви назвати, які зараз є проблеми в нашому місті? Це чудове запитання. Я почну з такої невеличкої ілюстрації. У нас проводилось останній період на мікрорайоні, були свято двору, де ми збирали, наприклад, є 4-5 будинків, ми збирали діток і збирали старших, запрошували. З дітками була окрема програма, а старших запрошували до спілкування. І в мене було до них завжди два запитання. Я запитував їх, чим вам подобається наш мікрорайон? Але ми завжди переходили на негаразди. І от після перших зустрічей, на других зустрічах, я їм зразу кажу, так, всім зрозуміло, відповіді на два запитання. Що у вас є доброго? Все. І ніхто не називає нічого конкретно. Що у вас є погано? І тут достають з місків список. Пунктів 20, 30, все погано. І я кажу, я згодний, що ці речі є. Але ми не можемо тільки бачити погане, і не бачити 20 хороших пунктів. А зазвичай наша природа, вона така, на жаль, то ми якби не бачимо. То якщо говорити, наприклад, про все ж таки про той список, я надіюсь, ми ще будемо говорити про список хороших, да. Здається, знаєте, список негативного його завжди легко говорити. Бо це як заноза, якщо вона сидить в пальці, вона не є. Поки ти її не достанеш, вона би ще збилить. Тобто, а якщо в тебе зачіска добра, в мене зачіска добра, то я ж її не бачу. Я її не бачу просто і все. Тому щодо, наприклад, негараздів, є дахи, які течуть. Плюс, що звичайно, прусування
дякуючи і міському голові, і депутатам, просування по дахах якби все рівно рухалося. Тобто дахи покривалися. А чому я згадую про дахи? Бо це, наприклад, величезний бюджет до 1 мільйон гривень. Дуже важко якби добитися. А для людей це дуже велика проблема. Тобто, як мешканці можуть, мешканці проходять зараз процедуру зібрання коштів на лічильник. То коли їм треба збирати 40-60 тисяч, це насправді для деяких будинків дуже важко. Уявимо зібрати 1 мільйон. Да. Тому погано те, що багато будинків їх треба ще ремонтувати, добре те, що вони ремонтуються. Взяти двори, асфальт. Благо, заасфальтувалася дорога біля Чайки. Це якби торкається мого мікрорайона. І раніше, це я не знаю, чи я колись розповідав, але на одному семінарі я довідався, що є такі правила будівельних норм, що якщо є певна яма певної глибини, і от в різних місцях, на загальній проїжджій частині одні норми, в дворах інші норми, то по будівельних нормах є певний срок, за коли вони мають бути заасфальтовані. Так от, можна вашу ручку? Будь ласка. Ми вставляли ручку в калюжу, лінійку вставляли, міряли, отак, клали якусь перекладину, наприклад, отак, щоб мешканцям було видно, щоб глядача бачили, ага, тут 8 сантиметрів глибини. Фотографували її і відправляли в управління житлово-комунального господарства. На той момент був начальником Бережнюк, і він так спочатку так дуже так толерантно, дипломатично відповідав мені, що коштів немає, і ремонтувати не може. Я йому наголошував, що за порушення будівельних норм в них штрафи. І тоді зробили ямковий ремонт. Але той відрізок дороги від Новоса до Чайки, він завжди був в такому жахливому стані. І те, що в цьому році якби зробився ремонт, я вважаю, це якби благо, величезне благо. Тобто комусь може здаватися з мешканцем, з автомобілістів, що це ніхто не прикладав зусиль до цього. Я думаю, зусиль прикладали багато людей і безліч людей. І обласна влада, і міська влада, і мер, і я як депутат. Тобто дуже багато. Депутати Рівнеради виділили гроші на ремонт доріг з міського бюджету. Але повинна виділяти обласна влада гроші. Чому депутати міської ради виділили на ремонт доріг гроші? Тому що основний, наприклад, міський бюджет міста Рівного, туди потрапляють кошти з карманів людей, тобто з гаманців, мешканців міста Рівного і з підприємств, тобто кілька джерел наповнення, то, звичайно, ці кошти мають витрачатися на місто Рівне. Да, в тому числі на дороги в місті Рівне. Коли є обласний бюджет, він думає про всю область. Тому, чому ці дискусії ведуться? Тому що деколи з обласного бюджету дуже мало виділяється на основне місто в області. Тому питання піднімається, що області треба турбуватися про всю область, але й не забувати про місто. Тому тут основне питання так, що з міста так і так треба виділяти кошти на дороги. Але, звичайно, дуже добре, коли обласний бюджет, він думає про це. Тому що, насправді, це центр якби нашої області. Приблизно скільки виділили грошей на дорогу? І чи вистачить тих грошей, щоб зробити ремонт по всьому місту? Да, суми коштів я точно не володію цією інформацією, але, наприклад, вулиця Гагаріна, вона вже якби зроблена, та ділянка, яка мала зроблена. На жаль, не зроблені пішохідні доріжки, вони виявилися зараз дуже розбитими в жахливому стані, тому що десь не ставили, наприклад, бордюр, тобто тут йшла асфальтна доріжка пішохідна, наприклад, вона так йшла, тут не було бордюра, бо був він занижений. Його знімали, ставили по-новому, значить асфальт скришений, тобто негарно. Але все рівно прогрес іде і йде в хорошому випадку. Зараз якби додаткові є кошти у зв'язку з переквиконанням, це щоб заасфальтувати двори. У нас є такі двори на мікрорайоні, що вони асфальту не бачили років 15. Да, тобто 15-20, це якби дуже жахлива ситуація. Але я вірю, що і міський голова зверне на це увагу, і ще до виборів щось вдасться якби заасфальтувати. Не тільки до виборів, а в цьому році, тобто за ті кошти, які є, вдасться якби заасфальтувати. Я надіюсь, що у нас один з таких дворів це князя Романа 13.
ну, дуже жахлива якби ситуація. В кількох будинках є проблема з дворами: Гагаріна 59, Черняка 4, ще кілька будинків такі незначні. Проїзд від князя Романа до 13-ї школи – жахлива ситуація. Ну, якщо не помиляюся, це в кожному дворі така ситуація, і в кожному районі така ситуація з дорогами. Про негатив поговорили, тепер позитивні. Які події за останній рік для вас були такі позитивні? Ну, сама мега-подія, я вам скажу, мега-подія в місті Рівному, якби для мене, це народження сина. Тоді я вас вітаю з такої вашої події в житті. Бо, наприклад, місто живе якби відрізком рік, да? А в нашій сім'ї якби не було дітей 6 років. Тобто це якби дуже, ну, довгоочікувана дитина, тому для нас це якби таке велике щастя, якби задоволення. Якщо говорити про те, що відбувається ще якби, ну, доброго, да, доброго в Рівному, то, ну, їх якби немало якби подій. Я сказав, дорога раз. Тобто кожен рік один дах на нашому мікрорайоні він якби асфальтувався. Зараз, ну, мені дуже імпонує, і ми піднімали це питання в інших передачах, це те, що в нас на нашому мікрорайоні, тобто це Черняка, князя Романа, Лекодундича, Гагаріна, гуртуються люди. В багатьох я чув, що і у вас там на мікрорайоні теж гуртуються. Лічильники стали таким поштовхом для гуртування людей. Для об'єднання. Да. У нас вони почали гуртуватися трошки інше, але тепер вже вони пройшли певний забіг якби успішно. Дуже приємно, що, наприклад, от в одному будинку, от мене ця історія якби вражає, якби це один будинок, де був керівник будинку, і були старші люди, які багато років казали, що ми не хочемо створити об'єднання. Я нічого їм не нав'язував, бо в них є своя воля, тобто деколи вони сприймають як ворога той, хто каже їм слово ОСББ. Тобто я кажу, я ж не ворог ваш, я хочете без ОСББ, моя задача як депутата вам допомагати. Але появилися молоді люди в цьому будинку, мешканці, тобто сумлінні люди, які почали дуже активно, якби, і зараз почався процес створення ОСББ. І мене, наприклад, це радує, тому що наша кількість починає переростати в якість. Тобто кількість громади, тобто, ну, накопичення якби такого громадського суспільства переростає якби в якість. І, звичайно, моя величезна мрія, коли от міська влада, тобто вона не просто буде виконувати, ну, якби звернення, ніби реагувати на скарги, а що це буде прямий зв'язок. Тобто, коли, наприклад, план міського бюджету, він буде формуватися в діалозі з громадою. От, це буде дуже добре. Да, я мріяв би просто про це, щоб от, у нас в майбутньому через там реформи це запроваджувалося. А от як ви вважаєте, місто Рівне – це місто європейське, що має велике майбутнє? Чи навпаки, депресивне, у якого немає на що сподіватися? Угу. От таке питання. Якесь компроментуюче запитання. Ну ви як депутат, з своєї точки зору. Ну, по-перше, тут важливо якби сказати, що люба зміна, це треба працювати, а хочеться підібрати таке слово пахати. Тобто це, ну, всі по-різному працюють, знаєте, треба якби так крепко якби працювати. Тобто в моєму житті ми створювали багато різних напрямків, тобто бізнесів, і я розумів, що ніхто його робити не буде, якщо ти не будеш сам пахати. Тобто, і якщо ми хочемо реформи, о, це саме головне. Тобто зараз всі говорять реформи, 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 реформи. Ну треба пахати. Тобто вони просто так, як деревце посадив, оце як, наприклад, щоб зібрати плоди з того деревця, значить треба 2-3 рочки, 4, щоб воно якби, ну, було. І треба поливати, доглядати його. Деколи це розмова про реформи, це, як на мене, просто популізм. Тобто ми хочемо просто сказати, я супер, я зроблю реформи. Але треба дивитися на історію тої людини, які реформи вона вже впроваджувала і що вона змінювала. Якщо говорити про місто, знаєте, для мене це як от особистість. Наприклад, от в нас в студії, да? Ярослава, Олександр, да? Відрізняємося. Да? Кожна є своя харизма, посмішка, очі, своя чарівність. Да? Тому кожного міста, я думаю, це все можна віднайти. Сказати, що місто Рівне, воно якесь там далеке, воно забите, це, як ви думаєте, зовсім неправда. Тобто, я, знаєте, мене дивує така річ, і якби вона крепко мене підбадьорює. Я думаю, скільки років Америці? Ну, да, вона була заснована там в районі там 1600-1700-х роках. Тобто,
на рівну більше 700 років. 730 да. Річний. Тобто ми були в два рази вже ми довше є, чим існує вся Америка. Тому в нас є глибинна історія, тобто це ще дуже великий плюс. Тобто у нас є християнське середовище, що також якби величезний плюс. Тільки в Америці це християнські принципи, вони лягли в основу. Тобто, що туди приїжджали багато християн, протестантів, католиків, і все це почало будуватись. Люди почали жити чесно і правильно, тобто, і розвивати, працювати. Біблійні принципи, які є, про які я кажу часто своєму синові, якщо ти не працюєш, то ти не їсиш. Да. А у нас, якби, мені здається, деяких цих речей не вистачає. Тобто, якщо б ці речі впроваджувалися, була б ціль впроваджувати реформи. Бо, наприклад, я, будучи в сесії міської ради, бачив багато позитивних речей, про які вже згадував. Но я не чув про реформи. За 5 років я не бачив ціль, що ми хочемо щось реформувати стратегічно. Чому? Бо і каденція була непроста. Через там кілька років вибори до Верховної Ради. Там, чи через рік, чи через два, потім Майдан, тобто казначейство тримає кошти. Ну, тобто, все дуже складно було. Але якби плану навіть, наприклад, у нас є стратегічний план, на сьогоднішній день міський голова озвучує і каже, що ну, він не реалізовується, не виконується. А хто що має робити? Ну, тобто, це означає ми, міський голова, як топ-менеджер, тобто як виконавець, міська рада, тобто як законодавчий орган, бо деколи в нас в місті, ну, якось воно як збивається якісь такі рівні. Тобто міський бюджет затверджує міська рада. Тобто, а міський голова, він виконує цей бюджет. Тобто, фактично депутати затверджують. То, якщо, наприклад, депутати і міський голова, вони працюють на благо міста, вони можуть розробляти стратегічний план і думати, які реформи вони будуть впроваджувати. Якби це, як на мене, можливо, реально, і в цьому є величезна потреба. А як ви вважаєте, ну, от на вашу думку, який рецепт комфортного міста? Комфортного міста. Да. Щоб наше місто стало комфортним, щоб до нього приїжджало багато людей, які почували б себе тут. Ну, просто класно, як можна сказати. Да. Існує, якби, ну, от кілька думок, дивіться, наприклад. Тому що просто сказати комфортно, це неоднозначно. Однозначно, щоб має бути своє позиціонування, тобто своє відмінність. Бо, наприклад, в мене ж не вдасться така посмішка, як у вас, наприклад. Да. Тому, наприклад, Івано-Франківськ відділяється по-своєму. Вінниця виділяється по-своєму, Львів виділяється по-своєму, і точно так само Рівне має знайти своє позиціонування. Тобто, одна із думок існує, що це ну, певна духовність на Рівненщині була якби започатковувалася, тому що була Острозька академія, була перша Біблія. Тобто, якщо взяти, що християнство, напевно, сукупність населення, ну, людей, які щиро вірять у Бога, на нашій території найбільше, тобто по всій Україні. З іншої сторони, тобто, можна бачити і інші різні речі, які можуть приваблювати людей. От я для себе зрозумів, наприклад, коли я от думав про щось таке, про затишність, про комфортність, я розумію, що це те, коли ти хочеш туди повертатися. Розумієте? Тобто, є дім, наприклад, ти живеш в ньому, наприклад, тебе чекають люблячі люди, і ти хочеш туди повертатися, але тобі не подобаються стіни, наприклад. Да. Буває, тобі подобаються стіни, але є напруження там, тобто, і не хочеш туди повертатися. А буває так, що є і одне, і інше, добре, і те, і інше, і тобі дуже любляче, якби повертатися туди. От ми, наприклад, маємо прекрасний фон, да? Ми дивимося і думаємо, да, це класно. Тобто, хотілося, щоб от все місто, якби воно було в таких яскравих, хороших кольорах, якби і позитивно розвивалося. Одне, що я думаю, що варто для змін, от я, знаєте, ну, задумуюсь часто про це, що є період в житті, коли ти готовий ризикувати. А є період, коли ти готовий вже не ризикувати, а якби утримувати напрацьоване. То якщо говорити про цих 5 років, мені здається, ми дуже крепко не ризикували. Ні. Да. Ну, приходили самі виклики, якби зовні, де нам приходилося якби стояти. Ну, а я говорю в контексті якби змін в місті. А хтось ризикував з міст. І хтось просунувся якби набагато більше.
Тому мені здається, для того, щоб місто було комфортним, тобто щоб воно могло спозиціонуватися, щоб ці реформи були, мають бути ті люди, які готові брати цей виклик. Тобто не просто працювати умовно на електорат чи просто на соціологію, а ті люди, які готові приймати рішення. Тобто, можливо, навіть непопулярні рішення приймати і їх впроваджувати. І тоді, я думаю, за кілька років це все оціниться як плоди, якби на яблуні. А от, власне, зараз відбувається реформа, йде об'єднання громад, децентралізація влади. Чи зможуть люди, громада, вона ж буде мати тепер більше повноважень, змінити рівне місто, місто наше на краще? Да, тут якби питання, і хто це, ну, коли ми говоримо, є ініціатором до кінця цих змін. І, ну, наприклад, якщо ми говоримо про місто, так, наприклад, є кілька суб'єктів, хто, якби, є на цій карті, там впливає. Звичайно, є мер, є виконком, є міська рада, тобто сукупність депутатів, є громадські організації, є представники бізнесу, є якби там інші, скажімо, тіньові особи, які там на щось впливають. То питання, наприклад, а є просто якби громада, та громада, яка піднімалася на Майдан. То якщо ми говоримо, що якщо громада хоче змін, і вона буде підніматися, то якби не вірю, що цих змін не буде. Тобто, це вже приклад, ми пережили. Тобто, але чи буде та громада підніматися, якщо хтось її не буде піднімати? Це так. Да. Чи буде мер, наприклад, і депутати завжди думати про громаду? Це ж теж завжди риторичне питання. Тобто, ми ж не можемо сказати, що у нас всі депутати, вони зразкові, всі служать людям, всі допомагають людям. І не можна сказати, що депутат це прирівнюється матюку. Да. Тому в нас склалася чуть трошки інша культура. І чомусь вона, значить, вже як наслідок склалася, що депутати щось робили не те, що потрібно, чи мери робили не те, що потрібно, негативне враження про них було, і тому люди, ну, велика кількість їх хоче змін, тобто змінювати хоче. Чи на ці два роки ці зміни будуть кращими, це, ну, мабуть, неоднозначна якби думка. Що якщо у нас два роки децентралізації, будуть нові вибори, можливо, нам треба рухатися в цьому ритмі, але визначити конструктивно, як впроваджувати ці зміни. Бо деколи мені здається, що мер працює самостійно, тобто, а міська рада самостійно. Тобто. І, на жаль, це якби якийсь розрив. Тобто міська рада потрібна, коли потрібно прийняти рішення, але, на жаль, якби, ну, це тільки якби створює якісь певні напруження. А от, власне, ваша думка про це об'єднання громад, потрібне воно зараз, на часі? Якщо говорити, наприклад, про плюс мінімізацію виконавчих органів, тобто зарплат, я думаю, це плюс величезний. Тобто, питання, чи громади отак от готові, якби, впроваджувати процес, це неоднозначно. Можливо, було б добре, ті, хто хочуть об'єднатися, об'єдналися, їм дали додаткове фінансування, інші побачили приклад. Тобто, да. А потім якби вже рухатись якби, в обов'язковому порядку. Як відбулося з ОСББ? Всі, хто хотів, вони стали ОСББ і отримували кошти якби, з міського бюджету. А зараз вже всі якби, мають приймати певне рішення. А власне, як ваші мешканці вашого округу, бо ви є депутатом Рівнеради, маєте свій округ, ставляться до такого об'єднання громад і взагалі, чи задоволені вони розвитком міста Рівно? Чи ви вже таки, про таке знизу не говорили? Якщо говорити про... Ну, ми маємо стільки клопотів якби, на мікрорайоні. Що таким да. Ще? Тобто ми зовсім якби, про це не говоримо. Тому що насправді, ну, основна задача – це те, що люди отримують свій житловий фонд, потрібно створювати об'єднання, хтось готовий, хтось не готовий. Тобто цим активним мешканцям, які навіть беруть відповідальність, потрібно в кожному ставити пам'ятник, давати медаль. Тому що вони фактично тягнуть на собі зараз таку роботу, яку десятиліттями там ніхто не тягнув, розумієте? Всі, ну те, що я спостерігав, і чому мені було важко спочатку налагодити відносини, того, що таке враження складалося, що кожен живе в своїй як, квартирі, як в шкарлупі. Тобто, от в квартирі знаю, ще сусіда знаю, а там проблема під'їзду, не знаю, чи вона мене хвилює. Проблема вдома, та тим паче, да. А зараз виходить, ну, колосальніший труд, якби робиться. Тому мені здається, що все це активізує громадян. Я надіюся, що на цих виборах громада буде ще більше, якби, активна. Не буде так, що тільки 50% приходять на вибори.
Тобто ми маємо дати 60, 70, 80. Неважно, ти голосуєш за, проти, але ти маєш прийти і висловити свою позицію. Чи підтримати тих людей, які ти бачиш, що вони реально працюють. Це якби ну, те, що є. І, звичайно, ну, багато є обурення, що люди кажуть, ну, ми не потягнемо цей житловий фонд, держава скинула на нас це. Ну, тут якби і праві, і неправі, тут якби важко щось говорити. Тут потрібно сприймати це як об'єктивну реальність. Вона є, і до неї потрібно рухатися. Потрібно шукати шляхів, як робити. Да. В одному дворі, наприклад, от, це Олега Дундича 2А, в них стояло питання з підрізки дерев. І от зрізавши якби дерево, вони якби на одному стовбурі положили ці стовбури, там знайшовся чоловік, який з одного кусочка вирізав машинку, а з іншого робить крокодила. І майстер. Да. Фактично з нічого. Зробив щось. Да. Зробив щось, і це на всьому мікрорайоні такого немає. Тобто гойдалки є скрізь, а такого немає. Це означає, якщо ми включаємо нашу творчість, шукаємо той ресурс, який є, то ми можемо багато всього зробити. А як загалом живеться мешканцям вашого округу? Ну, я думаю, що краще, чим жилося пару років тому, тільки за те, що вони стали більш згуртованішими. Але тут потрібно оцінювати. Знаєте, як кажуть, от, наприклад, коли ти маєш приватний будинок, все рівно ж треба комусь замітати, комусь треба підмітати сніг. Моя дружина колись мріяла про приватний будинок, а я з такою загруженістю, як робочий, як є. Я думаю, Люба, думаю, хто там буде ну, підмітати? Тобто, ну, якщо я зранку виходжу і вечором приходжу, тобто, значить, мені треба відмовитися від частини своїх обов'язків перед людьми і якби, ну, доглядати це. Ну, поки в нас нема будинку, якби. Це якби просто як думка. Тому те, що я бачу, це дуже класно. От ми проводили, я вже згадував, дитяче свято в кожному дворі. Тобто мешканці кажуть, я їх питаю після цього, кажу, ну, ви пам'ятаєте такі речі? Вони кажуть, це можливо тільки за Радянського Союзу. Це означає, ну, 25 років, ну, якби таких речей якби не було, якщо не більше. І тому це дає, коли ти вкладаєш, ти бачиш, що ніби це культивується і виростає в щось добре. І ця добра атмосфера, вона поширюється. Звичайно, ці списочки негативу ми з голови людей нікуди не заберемо. Да. Але те, що я бачу, що на мікрорайоні стає більше добра, то це так. На завершення два таких питання. Перше, яким ви бачите наше місто Рівне в майбутньому? Бачу те, що багато чого змінюється в місті Рівному. Бачу те, що для того, щоб були зміни, це значить команда молодих професіоналів. Тобто молодих професіоналів це означає, можливо, вони не 20-річні, але це люди, які готові впроваджувати зміни. Я бачу постійний діалог, відкритий діалог в різних площинах. Я бачу чесні тендери, процедури, тобто, щоб все було якби відкритим, відкритим для громадськості. І на завершення. Побажання нашим рівнянам в день народження їхнього міста, 732-ту річницю. Скажімо так, бажаю вам бути задоволеним. Колись я цей принцип підчерпнув із книги книг, писання, коли апостол Павло, він казав, я навчився бути задоволеним і в скорботі, в бідності, і в багатстві. Тому незалежно від того, ваших статків, того, що показують по телевізорі, я бажаю, щоб ви були задоволеними. Щоб ви культивували це щастя в своїй сім'ї, передавали його дітям і розповсюджували навколо. Будьте задоволеними. А також я б дуже бажаю, щоб ви зробили правильний вибір на наступних виборах. Дивіться на історію цих людей, на кандидатів, що вони робили, вивчайте, внікайте і обов'язково йдіть голосувати. Я вам дякую, пане Олександре, за розмову. Нехай ваші побажання здійснюються, вам успіхів. Нашим глядачам нагадую, що наш марафон триває. Ми продовжуємо спілкуватися з відомими, цікавими людьми, які розказують про своє бачення майбутнього міста Рівного, яке вони хочуть бачити в майбутньому. Марафон триває.